Кожна черкаська родина щороку переплачує за тепло і гарячу воду по 4 тисячі гривень. Про це заявив голова Черкаської ОДА Сергій Сергійчук. Він твердить, що Черкаська ТЕЦ може знизити свої тарифи на чверть. Аргументує це результатами аналізу її роботи. Тому обласна адміністрація ініціює аудит теплопостачальних підприємств по всій області, аби розібратися, як тут формують тарифи. Нещодавно ми надіслали запит до ПрАТ «Черкаське хімволокно», в чиїй оренді перебуває Черкаська ТЕЦ. В цьому запиті є 25 пунктів, де ми виклали аргументи щодо необхідності зменшення тарифу до економічно обґрунтованого рівня. Щоб розв'язати цю проблему в інтересах людей, я бачу два шляхи. Або власники ТЕЦ кардинально і негайно змінюють свою політику господарювання, або поставити питання, щоб територіальна громада Черкас отримала назад у власність Черкаську ТЕЦ. Це законне право громадян.